Намагаються в області демонтувати старий транспорт і замінити його новим. Чергова партія шкільних автобусів вирушила до шкіл запорізьких ОТГ. Забезпечення дітей транспортом стало можливим завдяки програмі співфінансування з бюджетів держави і громад. Ці шкільні автобуси виробляють на Запорізькому автозаводі. Загалом для ОТГ області передбачена купівля 30. Ціна кожного – 1,5 мільйона гривень. Завод віддає їх за собівартістю. Перша партія – 4 автобуси – була передана ОТГ у серпні. Потім ще 5 у вересні, після чого голова Запорізької облдержадміністрації заявив, до кінця жовтня видадуть весь транспорт. До кінця жовтня видадуть всі. Всі в виробництві. Ми їздили на завод, дивилися, як виробляються. Скажу, що виробляються якісно, з дотриманням всіх норм для шкільного автобуса. Все йде по графіку, все віддамо на громади. На сьогодні ОТГ ще не отримали понад половину автобусів. В облдержадміністрації заспокоюють. Нет, тут вопрос стоит следующим образом. Мы должны до конца года, это изначально было так запланировано, и у нас по плану происходит этот процесс. Я думаю, что до 16 декабря все автобусы будут переданы территориальным громадам. Закупівля автобусів проходить за програмою співфінансування. 60% вартості транспорту фінансується за рахунок державної субвенції, решта – з бюджетів громад. Для нас це дуже важлива подія в житті нашої громади. Ми отримуємо новий шкільний автобус для Максимівського навчально-виховного комплексу. Хочу сказати, що це дійсно така надзвичайна подія, адже для нас діти – це наше майбутнє. І нам дуже хочеться, щоб наші дітки доставлялися до школи шкільним автобусом, як кажуть, в затишних, комфортних і безпечних умовах. Тому велика подяка і депутатам нашої сільської ради, які виділили кошти з бюджету на співфінансування даної програми. Та отримати автобус не означає його відразу використовувати. В громадах виникли проблеми з реєстрацією транспорту. Так, наприклад, до Пришипської школи Михайлівської ОТГ дітей щодня возили ось на такому автобусі, вік якого вже давно перетнув півстоліття. Ключі від нового транспорту громаді урочисто вручив губернатор 7 вересня. Але сьогодні діти ходять до школи пішки. Старий автобус остаточно врізав дуба на початку цього тижня, а новий не можуть зареєструвати. В облдержадміністрації знову ж таки заспокоюють. Действительно, была такая проблема, связанная с регистрацией школьных автобусов. На сегодня есть у нас понимание, как это делать. Да, устранены все препятствия в этом процессе, и все автобусы регистрируются согласно плану. На цей раз громадам передали 3 автобуси для Максимівського, Матвіївського і Новоолександрівського навчально-виховних комплексів.